Ці жахливі кадри палаючого будинку зняли рятувальники. Як то кажуть, місто засинає, прокидається мафія. Ворог знову дочекався ночі і почав бомбардувати Житомир. Ракетно-бомбовий удар прийшовся на середину гуртожитку. Цю частину повністю зрівняли із землею, а під завалами опинилося дві людини. Тут і досі триває рятувальна операція. Попередньо через бомбардування тут загинуло 4 людини, ще 5 поранених. 4 людям зробили операції, нині вони у лікарні в стані середньої важкості. Це жінка з закритою черепно-мозговою травмою з трусом головного мозга. Це чоловік 50 років з травматичною ампутацією кісті. Це чоловік 64 роки з закритою черепною мозговою травмою з трусом головного мозгу та скальпованої рани потиличної ділянки. І військовослужбовець 21 рік з оскольчатим пораненням в ділянці Куприка. Але жертв могло б бути більше. Жителі цього гуртожитку напередодні поїхали у більш безпечні місця і не прогадали. Володимир і досі дивується, як йому вдалося врятуватися. Вон мені кирпичі на голову упали. Я якраз мені повезло, що я не пішов ні в туалет. Я хотів якраз йти в ванну і митися. На мене щось інтуїція сработала. Мені просто повезло, що я оказався між коридором і, в кімнаті. Мені просто повезло. Дивом врятувався і Василь. Каже, його за кілька годин до вибуху викликали на роботу. Та щойно дізнався про біду, яка сталася із його будинком. Чоловік примчав у надії щось врятувати. Але з усього нажитого за життя лишилися ось ці фото. Це все, що лишилося. Це, що є, оце й лишилося. Ось колишні фотографії, от я колись як служив. А це я. Василь – колишній військовий, служив ще за часів радянської армії. Тоді йому й іншим жителям дали по квартирі. Усі вони давно у відставці, утім ворога це не зупинило. У цьому будинку вже 20 років живуть прості жителі рівні. Так, вони бувши відставники, які служили ще в радянській армії. Прості люди, які отримали там квартири і живуть вже багато-багато років. Одночасно із гуртожитком ракетно-бомбовий удар прийшовся і на завод «Ізоват», який знаходиться в іншій частині Житомира. Там постраждала одна людина. Я розумію, що завод «Ізоват» дуже важливе підприємство для Рашки, бо цей завод реально дає приблизно 70% всієї мінеральної вати в Україні. І з точки зору нанесення стратегічного удару по Рашці по відмові від газу, вони їх дуже-дуже бентежить. Але й на цьому ворог не зупинився. Він продовжив обстрілювати область. Так під удар потрапив Малин. Там вщент зруйновано 7 будинків мирних жителів. 5 людей загинуло, з них 2 немовлят та підліток. Там й досі триває рятувальна операція, бо є підозра, що під завалами ще є люди. Постраждало й село неподалік Малина Недашки. Там знищили школу і лісництво, але, на щастя, вціліли люди. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.